Німецька оборонна компанія DL Defense оголосила про розробку нової вдосконаленої версії зенітно-ракетних комплексів сімейства Айріс-Сі. Виглядить на самом деле все очень-очень нерадосно. Відповідно до змісту публікації, розробка є значним оновленням, якщо порівняти її з попередниками. Компанія-розробник вказала, зокрема, що Айріс-Сі нової модифікації матиме дальність стрільби до 80 км та висоту ураження цілей до 30 км. В порівнянні з попередником, який, до речі, стоїть на захисті українського неба і який має дальність стрільби до 40 км. Тобто нова система працюватиме на дальність вдвічі більшу. Крім того, цей комплекс може працювати по повітряних цілях на всі 360 градусів огляду. А головне, завдяки сучасній електроніці можна знизити рівень вимог до кваліфікації обслуговуючого персоналу, а заодно і спростити підготовку персоналу для цих комплексів. Новий оптиміст, двоє – це не черга, це так, один за одним, да? От, але все одно приємно, значить, да. А дивіться, яка ситуація. Ну, знищили ми перший літак, знищили другий. А що відбулося після знищення першого літака? Росіяни відсунули зону патрулювання на 100 кілометрів вглиб своєї території, да? На південний схід, да? Тобто вони ще на 100 кілометрів зменшили зону огляду нашої території. Да? Після другого ураження вони змушені будуть ще на 100 кілометрів змістити цю зону ураження далі від нашого кордону. І що залишиться для цього літака? Він практично, окрім лінії бойового зіткнення, і там, ну, 5-10 кілометрів глибину, не буде бачити більше нічого. Орлани, російські безпілотники, і ті даватимуть більше інформації, ніж цей величезний літак з екіпажем 15-16 чоловік, да? І з чотирма двигунами, і з величезною інфраструктурою для його обслуговування. Тобто, загалом, ці два збиття взагалі ставлять під сумнів подальше використання цього типу літаків. А сумніви в їх можливостях використання, це означає, що вони перестають підглядати за нашим тилом цілодобово. Тобто це дуже важливий, такий принциповий елемент повітряної війни і загального перебігу бойових дій. Пане Валерію, з вашого дозволу ще до одного запитання. Азербайджан уклав з Пакистаном угоду вартістю 1,6 мільярдів доларів на поставку неназваної кількості бойових літаків JF-17C Block 3. Баку хоче отримати такі літаки, щоб замінити наявні МіГ-29 і повністю оновити парк своєї бойової авіації. Скажіть, будь ласка, якщо говорити загалом про ці контракти, які укладаються, і бачимо, що чимало країн, які мають на озброєнні радянські літаки, вони їх намагаються замінити на щось більш сучасне, здебільшого мова йде про американські літаки, але тим не менше є ось такі варіанти, як, наприклад, ось цим JF-17C Block 3. Чи є ще країни, які готові досі укладати контракти з Росією на постачання більш нових літаків, які на озброєнні в Російської Федерації, ну, скажімо, тих же Су-35, на заміну радянському авіапарку? Чи після все ж таки повномасштабного вторгнення, коли ми показали, що ми можемо збивати ці літаки, коли виявились, можливо, якісь їхні недоліки при застосуванні в бойових умовах, все менше і менше країн або відмовляються від таких контрактів, або, можливо, розривають, якщо вони були підписані до початку повномасштабного вторгнення? Ну, дурних зараз вже нема, да? І навіть на готові літаки, от пам'ятаєте ці Су-35, які обіцяли Ірану, да? Так це 24 літаки, які раніше замовив Єгипет і які відмовився вже від випущених літаків, від готових. От, загалом, практично, ну, відмова від МіГ-29 Азербайджану – це друге таке дзвіночок. Індія повністю відмовилася від російських літаків. МіГ-35, здається, які пропонувалися на тендер для індійських ВПС, індійці закупили замість них французькі «Рафалі». Тобто в світі зараз взагалі ніхто не хоче купувати російські з двох причин. По-перше, вони не показали тих характеристик, які були пропагувалися на всіх можливих авіашоу, бо Росія не пропускала в світі жодної виставки озброєнь, жодного авіаційного шоу чи авіаційного салону, де можна було б продати свою техніку.
Так от зараз я взагалі не чув про будь-які контакти. Це перша причина, що літаки не настільки якісні, наскільки розрекламовані. Да, вони, звичайно, можуть виписувати красиві фігури в повітрі, але це не головне. Головне – можливо, бойові можливості. І друге, ну яким чином Росія збирається зараз забезпечувати виконання контрактів, коли вона підсанкційна. І вся російська більш-менш техніка трохи складніша від автомата Калашникова, критично залежна від імпортних радіоелектронних компонентів. От. Тобто Китай зараз плаче великими сльозами, значить, через те, що він таки закупив російські Су-35, ну теж небагато, 24 штуки, да? Але вони більше часу стоять на аеродромах, бо навіть ремонтувати їх нема можливості. Тому загалом українсько-російська війна, вона настільки скомпрометувала російську бойову техніку, що зараз в світі, ну, я практично не чув про якісь контакти, хоча б в авіаційній галузі, які були останнім часом заключені з Росією. Угу. І ще одне запитання з вашого дозволу. Оці за останній тиждень, останні навіть декілька тижнів, ми отримували так чимало повідомлень про збиття російських літаків Су-34 і Су-35. І от росіяни там думають, а що ж це таке могло бути? Чи то отой блукаючий Патріот, чи то, можливо, там вже F-16 є на озброєнні в Україні, просто ніхто про це не говорить. Ну, словом, ми версії ось такі і здогадки розбирати не будемо, звісно, але як це все впливає на здатність росіян, скажімо, діяти в небі на окремих напрямках. Тому що ми говорили з військовослужбовцями, вони кажуть, що от якраз там, де ті літаки збивалися, на тих напрямках їхня активність, їхня авіація дещо знизилась. А на тих напрямках, де, власне, не було останні оці декілька тижнів або місяців збиття ось таких самих літаків, там вони досі продовжують досить активно діяти в повітрі, ну і, звичайно, відпрацьовують і керованими авіабомбами, і іншими типами озброєнь. Ну, все. Питання в чому? Ну, треба просто пересувати, як блукав Патріот, хай далі блукає. От, ще місць багато, де є непугані росіяни, от, не настрахані росіяни, да, і треба активніше збивати. І крім того, росіяни жаляться, що зараз ми, от нас настільки дістали наші сухопутні війська цікаві, що тільки будь-який російський літак підходить до лінії бойового зіткнення на кілька десятків кілометрів, ми починаємо спроби уражати їх будь-яким комплексом, який на грані можливостей може їх дістати. Тобто зараз, на мій погляд, от росіян така зараз така перерва, розумієте, вони мають зрозуміти, чи можуть вони далі використовувати ці Су-34, і головне, не так Су-34, як ці керовані авіаційні, крилаті авіаційні бомби. Чи їм доведеться з ними розпрощатися?